Дійсно, для деяких водіїв правила не існують. Через це і ДТП. Про них та інші події в Запоріжжі і області – далі коротко. ДТП на вулиці Товариська в Запоріжжі. Неуважний водій «Газелі» порушив правила і в результаті одним колесом опинився у каналізаційному колодязі. Та це півбіди. До цього він врізався у припарковану «Шкоду». Постраждалих немає. У Мелітополі зухвалий водій «Тойоти» також вирішив, що правила руху не для нього. На проспекті Богдана Хмельницького він розвернувся через дві суцільні смуги. Та маневр не залишився поза увагою поліцейських, які перебували за кілька метрів і відразу вирушили за порушником. Пожежа у Васильівці. На території приватного підприємства горів фільтр для переробки соняшникового насіння та частково покрівля. Вогонь охопив 10 квадратних метрів. 12 рятувальникам на ліквідацію пожежі знадобилося близько 2 годин. Постраждалих немає. У Бердянську справжня осінь. Жодних медуз, порожні пляжі, тепло вдягнені люди, проте дивовижна краса природи морського узбережжя. Якщо прямо зараз немає можливості оцінити цю барвистість на власні очі і відчути романтичний сум, можна насолодитися принаймні зображеннями постлітнього курорту. Осінь настає і для тварин. Вони почали готуватися до холодів. Зокрема, у Мелітопольському зоопарку активно займається облаштуванням оселі, що стане комфортною і затишною взимку, місцевий байбак. Приклад піклування про майбутнє від пухнастого звіра, який у наступному році віщуватиме весну.